Ігор Захаренко з нами на зв'язку, громадський активіст, волонтер, мандрівник. Пане Ігорю, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день, вітаю. Знаєте, я вам традиційно говорю, що хочеться почути про одні мандри, так, ваші закордонні, а доводиться станом на зараз чути про ваші мандри по Україні. Я бачила, що ви Запорізька область, там зараз перебуваєте, чи правильно я зрозуміла? Так, я зараз в Запорізькій області, до цього я був в Дніпрі, був в Донецькій області, тобто мандруємо по лінії фронту, і зараз, як ви бачите в машині, зараз вон запакували речі, і буквально от зараз ми від'їжджаємо знову, їдемо далі, їдемо на схід, тобто, ну, далі будемо висвітлювати події, які тут відбуваються. Ну, знаєте, от сьогодні ми спілкувалися з військовослужбовцями, які саме стоять на Запорізькому напрямку. Вони нам розповіли, що там максимально неспокійно. Плюс треба враховувати ризики небезпеку Запорізької атомної електростанції. Я так розумію, що ви там спілкувалися з місцевими. Як люди взагалі живуть в таких умовах? Як вони реагують на можливу, ну, на можливе те, що може статися із Запорізькою АЕС? Ну, дивіться, що давайте почнемо з Запорізької АЕС. До речі, от зараз лунає сирена, тривога в Запоріжжі. Якщо говорити про Запорізьку електростанцію, от я проїхав Україною, і ще зауважив, що найбільше хвилювалися, найбільше боялися люди, які знаходилися якнайдалі, там подалі від Запорізької електростанції. Тобто люди, наприклад, в Києві, у Львові, вони більше хвилювалися, ніж люди, які знаходяться в Запоріжжі. В Запоріжжі я спілкувався з багатьма друзями, ви знаєте, я тут навчався, це моє, можна сказати, рідне місто. І ми проїхали маленькими селами вздовж правого берега, от села, які знаходяться поруч з електростанцією, з яких видно електростанцію, видно Каховське водосховище, точніше те, що від нього залишилося. Я там поспілкувався з людьми. І от люди, вони спокійно займаються своїми справами, вони займаються городами, вони займаються іншими проблемами, тому що після того, як зникло Каховське водосховище, в них з'явилася проблема з відсутністю води, тому що немає води. І зараз ДСНС от завозять туди воду. Також нікуди не зникла загроза обстрілів. І щодня, майже да, там щодня є артилерійські обстріли, там дрони літають. Тобто ця небезпека нікуди не ділася. І, звісно, сама електростанція, небезпека теж нікуди не зникла, вона була, вона є, але люди до цього вже звикли, вони готові, вони знають, що їм треба робити, але ж, знову ж таки, в залежності від того, ну, який буде вибух, рване, не рване, яка буде, які будуть дії росіян, куди буде діяти, куди буде вітер дути. Отак і розповідали. Щодо готовності от людей, да, до катастрофи, звісно, готові там закриватися, пересидіти, там вони запаслися йодом, там таблетками, пігулками, запаслися водою, продуктами, готові до евакуації, якщо скажуть. А от там, наприклад, засобів захисту, цього я не побачив, що в них є, і кажуть, у нас цього немає. Тому кажуть, що ми надіємося на краще, гадають, що здоровий глузд все-таки переможе. Ну і кажуть, там, куди ж ми поїдемо, у нас там помідорчики, огірочки. Ну і так жартують. Да? От ми були буквально там десь, ну, 5 кілометрів, мабуть, найменше місце, да, де навпроти електростанції, звісно, треба швидко там пересуватися було, тому що, ну, дійсно росіяни обстрілюють ці території. Трошки далі там от іде мирне життя, як і всюди в Україні. Тому що зараз всюди в Україні небезпечно. Ви бачили, що відбулося у Львові. Так. І це не значить так, тому що Росія вбиває. І в Путіна зараз, мабуть, ну, які завжди проблеми були, і зараз після цього опущення, ну, не знаю, ганебного приниження, яке було в нього, так? Йому зараз треба маленькі перемоги, і він буде бомбити мирне населення, тому що не може нічого заробити на полі бою. Тому українцям треба розуміти, що обстріли будуть продовжуватися, небезпека нікуди не зникає. І от що я хотів наголосити, от, наприклад, ті ж люди, які в Запоріжжі, які біля електростанції атомної, так от вони говорять, що найбільше ми довіряємо Збройним силам України.
І ми розуміємо, чим швидше ми вигонимо росіян, чим швидше ми звільнимо території, тим швидше і пройде ця небезпека. Тому те, що вони там потерпають, вони там страждають, вони ще й не забувають допомагати Збройним силам України. Угу. Тому я наголошую всім, і треба допомагати і наближати перемогу. Пане Ігорю, ну дивіться, готовність людей ми зрозуміли, готовність військовослужбовців ми також розуміємо щодня. А от мені цікаво, влада, наскільки вона потурбувалася про мешканців Запорізької області? От ви сказали таку річ про те, що там, ну, можливо, немає всюди засобів захисту. Що дивно, якщо ми зараз говоримо на весь світ, що у нас небезпека, у нас загроза, може бути теракт, так а чому ж ми тоді на місцях не можемо, ну, хоча б людям засоби захисту роздати? У мене таке питання. Дивіться, я ж не можу, мабуть, про це говорити, бо я багатьох речей не знаю. І перш за все, і ще друге питання, це, мабуть, все-таки більше Дніпропетровська область, тому що ці села біля Марганця, отуда, це все-таки, ну, ці села більше Дніпропетровській області, от ми їздили. Я знаю, що дали там пігулки йоду, там воду привозять, цим опікуються. Я знаю про проблеми, що там... Є ж вирішення проблем з водою, наприклад, які там скважини вирити, а хтось там, влада там вище, да, там заважають. Але, звісно, це вже питання до вищого керівництва, і вони повинні, мабуть, вони знають, що ніякого вибуху не буде. Можливо, так люди й кажуть, що кажуть, якщо нам цього всього не дають, значить вибуха не буде, тому ми не хвилюємося. І взагалі щодо от ситуації, да, там на ЗАЕС, навколо, от я сам, да, я підписався на канали Енергоатому, ДСНС, тобто я ж не можу коментувати, що там відбувається, да, я там знаю, що там можу коментувати, що люди говорять, так, яка там обстановка навколо, але от я підписався на ці канали і раджу і іншим от підписатися на канали чи там слідкувати за компетентними органами, компетентними людьми, які мають право і які мають компетенцію коментувати оці події. Це я, знаєте, до чого кажу, Ігорі? Ну, щоб не вийшло так. І в нас, знаєте, багато про все говорять, потім все стається. І тоді хто допомагає людям? Ну, волонтери, так? Такі, як ви потім везете там воду людям і такі речі. Тому я думаю, що хотілося, щоб влада заздалегідь турбувалася і, власне, про тих людей, хто живе поруч. Ви знаєте, якщо ми почнемо говорити чому, то ми знову ж повернемося до 24 лютого і до того. Найбільше питання місцеві жителі задають, як росіяни так швидко змогли захопити електростанцію. Але ж знову, це ми повертаємося до тих питань, які часто от ми задаємо собі. Я думаю, що цих питань ми повернемося після перемоги. Зараз треба перемогу наближати, підтримувати все, що наближає перемогу. Звісно, зі зрадниками, з корупціонерами боротися, ті, хто працюють проти нашої перемоги. Тобто треба працювати на нашу перемогу. На сході зараз, куди ви прямуєте? Там, вочевидь, якась інша допомога потрібна, аніж там в Запорізькій області, приміром? Та дивіться, допомога одна потрібна, і там, і тут це лінія фронту. Да? Десь наші війська продвигаються. Звісно, всі повинні розуміти, якою це ціною. Хочу сказати, щоб не вірили там російській пропаганді, що все заклинулося, що там ніякого наступу немає. Насправді просуваємося. Якою це ціною? Так, це важкою ціною. Але українські війська просуваються. Все завдяки величезному героїзму українських воїнів. Що треба? Звісно, завжди треба дрони, завжди треба автівки, завжди треба рації, завжди треба прибори нічного бачення. А звісно, ми от робимо репортажі, показуємо, що нам треба, щоб нам світ допомагав зараз. Нам треба літаки, нам треба ракети дальньої дії, нам треба техніка для розмінування, тому що одна з найбільших проблем – це саме міни. Угу. Да, міни, тому що росіяни в цьому великі спеціалісти, вони все замінували. І от ми зустрічаємося з багатьма воїнами, і вони про цю проблему от розповідають. А були ми і на визволених територіях, от вони, і багато ж друзів маємо, от вони розповідали, як вони ці штурмували ці позиції, кажуть, за
ось цей час за 500 днів війни, вже да, майже 500 днів, то найважчі штурми були от саме зараз, саме оці, тому що все нашпиговано просто мінами. Ну так, така ситуація на фронті, але віримо в наші Збройні Сили. Ну, життя продовжується. Це я підвожу так вас до іншої теми, про яку я теж хочу поговорити. Літо, в кого є діти, в кого є просто там фізична якась потреба виїхати за кордон. Я знаю, що ви продовжуєте цим займатися. До речі, щойно обговорювали, що наші знайомі, які їздили з вами, жодного разу ще не жалілися, казали, що все на вищому рівні. Розкажіть, будь ласка, куди українців зараз возите на відпочинок? Ну, дивіться, туризм трохи працює. Я тут мандрую, так? Ну, так. Наші туристи трошки мандрують і за кордон. На жаль, моря немає в Україні, оздоровлюватися треба. І щоб там не казали, а мандри, ну, це дуже гарна реабілітація, і на море треба поїхати. І мене саме військові вмовили відновити нашу діяльність. Зараз ми возимо туди, де немає росіян. Ми возимо до Хорватії, до сонячної Хорватії, ми возимо до Італії, Ліньяно Пінета, де теж немає росіян. Також багато є туристів, які їдуть до Болгарії, до Греції. До речі, ми зараз от також там допомагаємо відправляти там родини загиблих воїнів, беремо участь в такому от проєкті. Звісно, зараз не всі можуть подорожувати, можуть їхати тільки там діти, пенсіонери. Ну, якщо говоримо про чоловіків, то від 18 до 60 не можуть виїжджати, але зараз і з'являються, наприклад, і військовослужбовці, які були списані, які отримали поранення, і вони, які теж от їдуть і відпочивають. Тобто, щоб не сталося, життя продовжується. Ну і треба розуміти, що війна це надовго, і ну все рівно треба думати і про фізичний стан, і психологічний стан. Тому що коли подивишся там в Фейсбуці, що там відбувається, таке враження, що війна закінчилася. До речі, кадри, які ви показуєте, це Мадейра, туди теж ми організовуємо тури. Це було, правда, з іншого життя. Але тури все рівно є. Зараз влітку, звісно, їду всі на море от відпочивати. Далі вже є якісь бронювання, питають на осінь, це більше екскурсійні тури, там Франція, Італія. Щоб щось подивитися. Ірландія зараз дуже популярна, до речі, тому що безвізова країна, і ну треба користуватися цим. Теж там росіян немає. Тому, знаєте, хто боїться... Ну там дещо прохолодно, так, зараз, мабуть? Та забути ці, немає такого, що прохолодно. Навпаки, тут спека. Он зараз у мене 40 градусів показує в Запоріжжі, тут така спека. І цей, а там якраз гарна погода влітку. От Скандинавія. Сьогодні в нас полетіла перша група до Скандинавії. Це вперше, це тільки до ковіду була. І знаєте, всі думають, що це холодна країна. Це там гарна погода, 25-30 градусів. І це не тільки природа, це не тільки фьорди, так? Це ще і купання, тому що можна купатися, уявляєте, в Копенгагені можна купатися, можна в Стокгольмі купатися в центрі, в Осло, в фьордах, в озерах, річках. Тому це теж про море. Тому, знову ж таки, не відкладайте життя на потім, і все може статися, і бачите, може ракета прилетіти, може щось вибухнути. Це так. Ну, все може статися. Тобто, ну, зараз багатьох там інші цінності. Так, ми там вже перебудувалися, ми з 2014 року, так, вже на війні, тому розуміємо це все. Але людям іншим, яких війна прийшла там 24 лютого, теж повинні розуміти, це надовго, і треба все рівно жити. І не забувати допомагати Збройним силам України. Це так. Дякую, пане Ігорю. Так цікаво вас запрошувати. От ви, я ще вас двічі запрошу в ефір, і потім ви мене остаточно заманите в свій тур. Ну, дуже вже хочеться. Я думаю, поділюся дуже гарними зйомками за декілька днів. Ну, давайте. Так. Будете мати свіжу інформацію, то запрошую. Дякую вам. Ігор Захаренко був з нами на зв'язку. Громадський активіст, волонтер і мандрівник.